Всім привіт! Я сьогодні за повара по неволі, бо в мене ніхто не питав. Але якось так урегулювала. Ну, бо одна повар захворіла, і я вимушена заміняти. То довга історія, може колись розповім. Бо на даний момент тільки скажу, що повар по неволі, бо я не хотіла. Я краще була в допомозі і все. Але що зробиш? Чогось згадалося ці історії про кріпосне право. І по суті то не дуже змінилось все, бо робітники в іншій країні, то якби дуже залежить від працедавці, роботодавця. Але все буде добре, бо якби колись то ще й безплатно працювали люди. Я завжди, знаєте, коли мені так образливо чи що, я згадую, що комусь зараз ще гірше, ось в моїй країні людям так взагалі дупа, як кажуть. І як подумати, що колись було, то взагалі комуністи ці робили, що працювали люди безкоштовно в колхозах, і теж їх заставляли попросту. Хочеш, не хочеш, а мусиш, і все. І тому зараз такий час, що кожен може сам собі допомогти. Є вибір. Нема такого, що нема вибору. Завжди можна зробити так, але мудро, 100 раз подумавши. Зробити так, щоб було добре. У мене така мрія. Я хочу в життю малювати, я хочу дуже багато малювати, дуже багато часу посвятити малюванню і робити масаж. Оце. Ясно, що я хотіла б своє житло. Оце такі у мене замисли. Ну і подорожувати. Подорожувати час від часу, коли є бажання, і це море, звичайно. Море, океан. Я не люблю там дивитись міста, ще щось, інфраструктуру. Я люблю воду, море. І тому треба йти до мети. Чого я вам бажаю? А які у вас мрії? Ясно, що щоб було тиша, спокій і мир, то можна таки не казати, бо то загальне бажання всіх нормальних людей, адекватних, а не ті, хто затьмарився чимось невідомим. Зайшла в такий ліс поряд з моєю квартирою. Тут з краєчку. Думаю, може гриби десь побачу. Але тут так темно і так волого.